Сьогодні на передовій було вже 8 ворожих атак. На щастя, всі наші цілі. Але завчора маємо 2 поранених. Найбільша напруга нині на Донецькому, Луганському напрямках та Приазов'ї. Терористи ведуть прицільний вогонь з різної зброї. На Світлодарській дузі також вибухають снаряди та літають кулі. Виявляється, коли чуєш свист кулі, це означає, що вона вже давно позаду тебе. Адже звук значно відстає від швидкості польоту вбивчого металу. Такі нюанси війни дізнався сьогодні наш Володимир Михайлов. Дивіться далі. Курі летять прямо над головами. Акуратно, акуратно. Ніч на Світлодарській дузі. Аби підійти до крайніх позицій, треба пройти через кулеметний дощ ворога. Проросійські бойовики реагують на будь-який рух в українських окопах. То сам звук кулі, коли вона проходить, значить, що десь рядом вона. Але якщо ти кулю вже чуєш, то це значить, що вона вже далеко позаду тебе, бо швидкість кулі становить десь метрів 900 в секунду, хай буде, а швидкість звуку 300 з чимось. Свою кулю не почуєш, пояснюють армійці, і показують, не всі місця в окопі є безпечними. Сюди на позицію, за позицію закинуть. Що прилетіло? Кулі в основному. Кулі, воги. Під звуки стрілянини терористи маскують гул моторів бойової машини піхоти. 73-мм гармати, якої завдають шкоди рівноцінні мінометному удару. Давай, ниже, ниже. Откуда? Посадки? Да. Виїхала десь БМП, знайшла компанір, навелася і жде. Коли копійка виїжджає. Виход. Вон нам, бачиш? А це що? Копійка? БМП-1 гатить з великої відстані. Зробивши кілька пострілів, бойовики змінюють позиції. Українські позиції під атакою бойової машини піхоти. Українські армійці засікли ворожу машину та намагаються дістати її зі станкового протитанкового гранатомета. Після того, як ворожу техніку вдається відігнати, здається, на позиції повертається тиша. Однак вона оманлива. Нам тіло, з оптикою, поняв, блимнуло. З лівої сторони від посадки. Дуже хорошо видно було. Тут би без голови не остатися ще. Армійці йдуть на хитрість. Акуратно, акуратно. Аби відігнати непроханих гостей, в хід йдуть кулемети. Вгамувати ворога вдається далеко після опівночі. Як останній бойовий аргумент, противник закидує гранатометні постріли і до ранку стрілянина вщухає. Володимир Михайлов, Артур Торович, Микола Назаров. Факти ICTV.